Вітаю! Давайте сьогодні протестуємо діелектричні властивості двох флюсів – справжнього ноуклін флюсу і флюсу без назви. Просто написано, що він ноуклін або колись ним стане після довгого і руйнівного термопрофілю. Отже, давайте почнемо. Для тесту нам потрібно справжній ноуклін флюс OLPX MA2500NC, сір-плата з мінімальним шагом між доріжками і якісний мегаомметр, а також псевдо-ноуклін флюс для порівняння. Перевіряємо обладнання, все працює. Спершу наносимо флюс MA2500NC. Нанесли. Далі підключаємо мегаомметр і подаємо на нашу сір-плату з неактивованим сирим флюсом OLPX напругу 250 вольт. І бачимо опір більше 3 гігаомів, що є чудовим і надійним показником. Далі активуємо флюс паяльником з температурою 330 градусів, дуже коротким дотиком на 1 секунду. Повторно тестуємо. Підключаємо мегаомметр, подаємо напругу 250 вольт, опір флюсу зріс до 5,5 гігаом. Збільшуємо напругу до 500 вольт, результат незмінний. Піднімаємо напругу до 1000 вольт. І бачимо стабільні 5,5 гігаоми, що є чудовим результатом. Тепер час таким самим чином протестувати псевдо-ноуклін флюс. Наносимо його поряд з флюсом OLPX на тій самій сір-пластині. Готово. Також для початку подаємо напругу 250 вольт і бачимо практично коротке замикання. Знизимо напругу до 100 вольт. Результат той самий – майже коротке замикання. Опір всього декілька мегаом, що є неприйнятно низьким показником. Але ж даний флюс повинен стати ноуклін після магічного дотику паяльника. Тож давайте зробимо це. Активуємо паяльником, температура 330 градусів, дамо навіть більше часу для термопрофілю, ніж флюсу OLPX. Готово. Отже, підключаємо сір-плату, подаємо напругу і опір взагалі зник. Тепер вже точно маємо коротке замикання. Давайте змиємо цього поганця і залишимо на платі тільки залишки флюсу MA2500NC. Готово. Робимо контрольний замір опору. Чудово! Опір знов повернувся до 5,5 гігаомів, що є надзвичайно високим показником.